Хорошо. Бажаю тобі успіху, па. Окей, давай. Зараз я відкрию презентацію. Фактично ця презентація, вона вже була на пейсмейкері, тому всі, хто був на пейсмейкері, можете йти спокійно обідати. Окей, почнемо. Ця презентація фактично, ну, а спочатку розкажу щось про себе. Це, мене звати Роман Михайлюк, я працюю зараз на софтсерві вже більш ніж 2,5 роки. Ну і так вийшло, що починав я з Linux, а потім попав на 1,5 роки на віндовий проект. Ну і це був дуже цікавий досвід, тому я вирішив, ну, зараз я знову на лінуксовому проєкті, тому вирішив, в принципі, не втрачати цей досвід, а якось ним поділитися. Про що будемо говорити, це вирішимо, що взагалі відбувається далі. Ну і далі пройдемося по різних етапах, так якби, DevOps в Windows Environment. Тож, уявіть собі, що ви фактично працюєте з лінуксовими тулзами, працюєте на лінуксових проєктах, ви чудово знаєте всі варіанти там для Continuous Integration, для Continuous Delivery, чим можна моніторити інфраструктури, як збирати логи, парсити. І тут несподівано вам потрібно зробити все це саме, от тільки на Windows. На .NET проєкті. І при тому проєкт вже запущений, вже працює, великих змін ви там не можете ввести. Ну, і що тоді робити взагалі в цій ситуації? Тобто, якими тулзами фактично можна автоматизувати налаштування енвайронменту, підготовку машин до інсталяції аплікухи? Чим можна взагалі інсталювати аплікуху, чим це все моніторити, логи збирати, які саме тулзи для цього використовувати. Як екзампл, це проект, на який я тоді попав, він складався з 5 ES аплікейшенів, з 3 MS SQL баз даних, з Windows сервіса, файл сториджа, 20 VCF сервісів. Ну і це все потрібно було розгортати, по-перше, на Dev Environment. Ну, було десь так штук 10 Windows серверів в Active Directory. І до продакшена аксесу не було, тому потрібно було підготувати solution так, щоб application можна було розгорнути one кліком. Тобто, грубо кажучи, ми продакшеном керували індуси, ми просто їм мали передати якийсь готовий скрипт, і вони мали могти апгрейднути продакшн або заінсталити з нуля. Тож, для Environment Configuration, що серед тулзів, які я пробував, які підбирали по ходу, фактично Chef був найкращим варіантом. Тому що в ком'юніті кукбуках є можливості керувати Windows проектами, Windows інфраструктурою, але мінус в тому, що ком'юніті кукбуки вони дуже рідко працюють з нуля. Фактично для керування Active Directory нам довелося повністю переписувати кукбук. Ну і на майбутнє, якщо раптом в когось така ситуація станеться. Недавно почитав про DSC, це якийсь, ну, грубо кажучи, аналог шефа Puppet від Microsoft. Плюс є така штука, як шеф плюс DSC.
теж, в принципі, може бути щось цікаве. Для Continuous Integration. В принципі, для Windows платформи підходить як CI-сервер і TeamCity, і Jenkins. Ну, в даному випадку я обрав TeamCity, тому що все-таки Jenkins досі виглядає як open source. Ну, TeamCity якось можна краще налаштувати, красивіше виглядає, і можна менеджера навчити натискати там кнопочку Run. Для білд-конфігурації, для фактично білдення самого проекту ми використовуємо MS Build. А от для там якихось окремих налаштувань, ну там інсталяції, наприклад, веб-аплікейшенів в ІІСу, конфігурації там аплікейшн пулів, створення бази даних. Для всього цього фактично є така тулза, як MS Build Extension Pack. Це просто набір бібліотек для MS Build-а. Ну, важить дуже мало, використовується дуже легко. Це такий списочок того, що він підтримує. Ну і це, в принципі, навіть не весь список, він активно розвивається. Тобто, як бачимо, можна інсталити, ну, сертифікати, можна керувати Active Directory, створювати юзерів, там, створювати групи, додавати юзерів в групи. Можна проглядати івент-логи, там, записи в реєстрі, створювати сервіси, керувати сервісами, ІІСою, SQL сервером, ну і так далі. Фактично, в Extension Pack синтаксис дуже простий. Це, грубо кажучи, синтаксис MS Build, просто трошки розширений. Це як екземпл кода зі стартування інстанса. Ми спочатку перевіряємо if check exists, перевіряємо, чи application pool існує. Якщо application pool існує, тоді ми стартуємо цей application pool. В принципі, ну, синтаксис дуже простий. На цьому проєкті після розробки основного скрипта, ну, в нас скрипт вийшов на в районі 1500 рядків XML. І після розробки цього скрипта навіть .NET-девелопери цього проєкту спокійно могли, в принципі, продовжувати. Ну, дописувати якийсь функціонал, щось підправляти, і навіть одного менеджера ми змогли навчити принаймні читати цей код. Викликається скрипт з extension паком дуже просто. Це звичайним MS-білдом, шлях до MS-білда, далі target, і при бажанні RSP файл з параметрами. Параметри описуються дуже просто. Ну, в принципі, синтаксис зрозумілий. І також можна автоматично виконувати якісь шматки скрипта з extension паком під час білда. Тобто, коли в нас є, наприклад, solution файл, application solution, SLN, ми можемо створити в тому ж каталозі файли Before Application Solution SLM Targets і After. Before він автоматично запуститься перед Application Solution, перед білдом. After зразу після білда. І тоді ми просто викликаємо msbuild.exe Application Solution. Так дуже просто можна автоматизувати. І бенефіти від використання Extension Pack це те, що фактично все, що хочеш цією тулзою, можна зробити на віндових машинах. Є така ж штука, що коли є Active Directory домен з однієї машини, практично для кожного тарджета можна вказати machine name. І тоді з однієї машини Extension Pack буде виконувати тарджети на будь-яких машинах в цьому домені. Ну, якщо у нас є перміщення від того юзера, від якого ми запускаємо скрипт.
Також дуже класна документація, всі екзампли, практично всі екзампли працюючі. Мейнтейнер цього екстеншн пака, він дуже комунікабельний, і коли у нас були якісь проблеми з цим, створювали топік на форумі, і мейнтейнер відповідав фактично того ж дня. Єдина проблема — це складно зрозуміти взагалі структуру скрипта, коли в нас є десятки таргетів. Коли один таргет викликає інший, і інший викликає ще інший, ну, дуже важко зрозуміти, що йде за чим. Ну, в принципі, це все по екстеншн паку. Є якісь питання по цьому? Окей, пішло далі. По логінгу. Для збору логів з Windows серверів найкращий варіант, який знайшовся для парсення самих логів, це LXTag, Elasticsearch, LXTag, Kibana. Для відсилання самих логів на сервер логів використовується NXLog Community Edition. В принципі, дуже простенька програмка, там 2 МБ важить, конфігурація простенька, так що відсилає всі логи вона в форматі JSON по TCP транспорту. І далі Logstash вже парсить ці логи у JSON. Ну, в дашборду Кібану, я думаю, вже всі бачили. Так виглядала дашборда вже після налаштування збору логів з віндових машин. В даному випадку 3 машин. І як екземпл для мінімальної конфігурації, Logstash слухає на порту 3515 по TCP. Ну і далі просто парсить як JSON. А, дивись, можна питання в тебе з TCP транспортом. Ви використовуєте якусь кюшку перед локстешем? В принципі, не використовували. Ну, тоді орієнтовно об'єм можеш сказати? Тобто затики у вас не було, власне, з самим транспортом з інстанса до самого сервера? В принципі, ну, з самими логами, та як враховуючи, що це були дев-сервери і там логів було безліч, жодних проблем з нетворком не помічали. Окей, добре, дякую. Ну, але, грубо кажучи, Logstash ловив логи з, ну, штук 10 серверів, так що можливо, що якщо буде більше, тоді вже будуть проблеми. Ясно, добре, дякую. Ну і конфігурація NXLog, вона, в принципі, теж дуже проста. Це звичайні MS Vista Log по TCP в JSON передаються. Ну і є один нюанс, це неправильне парсення значень з крапками. Тобто, коли в нас є там example.com, він буде показуватися в Кібані як example і com окремо, два хости. Це вже, в принципі, проблема самого Elasticsearch. Вона фікситься досить просто. Ми встановлюємо для окремих полів значення not analyzed. І summary по цьому — це, в принципі, дуже просто і легко налаштовується, як Logstash, так і NXLog. Ну, це для мінімального парсення віндових логів. Ми отримуємо в результаті централізований доступ до логів. Але єдиний мінус — це, в принципі, потрібен доволі потужний сервер, тому що при зборі логів з тих же 10 серверів в нас сервер з Logstash з 2 гігабайтами оперативки падав дуже швидко. З 4 гігабайтами, ну, пропрацював кілька місяців і нічого йому не було. Окей. Тепер до моніторингу. Чим можна моніторити
віндові інстанси. Фактично, звичайні каунтери, ну, це те, що всі знають, за Абіксом запросто можна моніторити, Нагіосом, походу, ну, Нагіосом, в принципі, так само. В даному випадку ми вибрали Забікс, так як він має віндові темплейти і дуже легко конфігурується. Чим моніторити SQL сервер, саме специфічні для SQL сервера значення? Є така штука Observer. Ну, далі детальніше розкажу. І чим моніторити перформанс саме самої аплікухи? Є ще така штука, як PacketBit. Тож тепер детальніше. Observer – це така система моніторингу, яка була створена для моніторингу SQL серверів, кластерів, Redis, Elasticsearch, Haproxy, ще там чогось, але... Ну, але в даному випадку нас цікавить саме SQL, тому що він вміє моніторити MS SQL. Так виглядає дашборда цього обсервера. Ну, фактично він написаний на .NET, і все, що треба, щоб його запустити, це ну, або MS Build, або в звичайній студії відкриваємо там F5, і ми отримуємо готовий веб-сервер з обсервером. Ну і так виглядають SQL-ноди. Тут бачимо звичайну статистику, ну, таку мінімальну там з коннекшенами, з хелсом. Далі можна детальніше глянути про кожен інстанс. Тут ми вже бачимо детальнішу статистику по пам'яті, по транзакціях. Ну і окремо можна глянути також, які квері найбільше часу займають до SQL сервера, там найбільше часу виконуються. Така от штука цікава. Фактично, ну, дуже легко інсталюється, працює на тій ж ісі, так що, ну, так як я помічав, воно, в принципі, досить мало ресурсів використовує. Але проблема в тому, що конфігурація не є тривіальною. Наскільки пам'ятаю, конфігураційний файл там в XML, але він мало де описаний. Це якраз проблема. Документації мінімум. Методом типу, в принципі, настроїти може, але, ну, не дуже правильно. Ну і фактично вони розказують, що, ну, на їхньому сайті є такий прикольний момент, типу там плагінс, але в плагінс там один запис. Якщо ви маєте якісь плагіни до обсервера, присилайте. Так що, ну, така от тулза. Далі PacketBit. PacketBit – це така опенсорсна тулза, яка зараз дуже активно розвивається. Ну, це якраз сьогодні мені прийшов лист від Elasticsearch про те, що вони об'єднали зусилля з PacketBit. Фактично, PacketBit відповідає на питання, як саме працює моя аплікуха. Які респонс тайми, наскільки часто в мене попадаються там ерори, яка частота там взагалі кодів, ну, HTTP респонсів. Ну і фактично ця тулза, вона дає всю цю статистику. Виглядає дашборд, в принципі, використовує вона ту саму кібану, так що малює красиві графіки. І працює вона, грубо кажучи, через звичайний TCP dump. Тобто вона збирає трафік, який проходить через інтерфейс. Далі, ну, PacketBit агент, він збирає цей трафік, він відправляє в JSON його на Elasticsearch сервер, а Elasticsearch вже відправляє результати до кібани. Ну, таким чином є одна проблема, це те, що ми не можемо моніторити перформанс сайту з HTTPS. Ну, наразі немає підтримки SSL, ми не можемо приєднати сертифікат, щоб розшифровувати трафік. Але фактично будь-який звичайний HTTP, database трафік ми можемо легко моніторити з цією тулзою. Ну і
В принципі, PacketBit дуже класну документацію має, легко інсталюється. Зараз він взагалі інсталюється Ansible, грубо кажучи, ван-кліком. Він може використовуватися разом з Logstash. Також він може моніторити ІС. Ну, так як, грубо кажучи, оскільки він використовує TCP-Dump. Він має так само і віндові агенти, і тому він не є платформозалежним. Він просто парсить трафік. Але з базами даних не все так просто. Наразі він підтримує тільки моніторинг MySQL і Postgres. Ну і як summary до цього всього, це були просто такі підказки, в яку сторону дивитися. Якщо раптом ви попадаєте на віндовий проект, які є тулзи, з яких можна почати, з чого можна попробувати інвестігейшн. Так що, в принципі, ну, по результатах того мого проекту ми на виході отримали такий скриптик, який індуси запускали і отримували в результаті апгрейднуту аплікуху. До того, як ми туди прийшли, звичайний білд відбувався, ну, білд і деплой там на дев-сервери, на три дев-сервери, займав в районі 2 годин. З нашим скриптом це час зменшився до менше, ніж години. Ну і плюс апгрейд продакшена. Раніше в них відбувався, це було десь в районі 8 годин даунтайму. З нашим солюшеном це вийшло в районі 2, максимум 3. Ну, через апгрейд бази даних, там база даних доволі велика. Ну і, до речі, хто ще раптом не бачив, є ще дуже багато тулзів, описано на DevOps Bookmarks. Це просто як закладки для девопсів. В принципі, відвідайте, не пошкодуєте. Ну і тут. Ця презентація потім буде розшарена після мітингу, так що при бажанні це все сервери тулзів, які описувалися. Тож, в кого є якісь питання? Окей, тоді. Якщо питання. Та нема, дякую. Все зрозуміло. Окей. Якщо питань немає, тоді, я думаю, можна розбігатись на обід. Так.